Віктора Остапчука обрали президентом Федерації синхронного плавання України. Вже багато років народний депутат, голова партії «Відродження» підтримує цей вид спорту. Вболіває всією душею за результати синхроністів і знає, як їм створити найкращі умови для тренувань і спортивних досягнень. Віктор Миколайович впевнений, наша збірна із синхронного плавання має усі шанси здобути медалі на майбутніх Олімпійських іграх. Адже, незважаючи на мінімальне фінансування, завдяки патріотизму та високій професійності, українські синхроністи впевнено закріпилися у п'ятірці найкращих збірних світу. Віктор Остапчук обіцяє все зробити для того, щоб отримати від держави достатнє фінансування та знайти спонсорів для будівництва палацу водних видів спорту. Главная задача – это, конечно же, сегодня привлечь внимание общественности, так, в первую очередь, ну, молодежи, значит, к этому виду, прекрасному виду спорта. Это раз. Второе, я уже вам сказал, что все-таки найти такие возможности с тем, чтобы вот то, что построено в пятихатках, так, было передано какой-то сегодня или Министерству спорта и так далее, и найти возможность это все достроить, так, взять кредиты, но это уже детали будем искать, я уже вам сказал, вот державно-приватное партнерство, так, чтобы найти такую структуру, которая было бы интересно достроить и потом вместе эксплуатировать, вместе с Федерацией синхронного плавания. Світлана Саїдова вже стала легендою українського синхронного плавання. Вона виховала 10 майстрів спорту та майже півсотні призерів міжнародних змагань. У тандемі із Віктором Остапчуком вона планує покращити результати наших синхроністок до максимуму. Але поки перед головним тренером збірної України синхронного плавання стоїть завдання підготувати своїх вихованців до виступу на Кубку України. Проверить, в якому стані сьогодні знаходиться синхронне плавання в Україні. Прежде всего, это отбор резерва плюс основного состава. В конце декабря будут подписываться контракты с Министерством молодежи и спорта. И поэтому как бы очень важно правильно назвать игроков, правильно назвать сильнейших спортсменок, не ошибиться. Віктор Остапчук хоче зробити все, щоб виступи української збірної синхронного плавання стали незабутніми. Тож ставить перед собою завдання забезпечити спортсменкам не лише комфортні умови тренування, а й співпрацю з композиторами, які будуть писати музику спеціально для їх виступів.